Український БТР-безпілотник «Фантом» увійшов до топ-п'ятірки найкращих на виставці IDEX-2017, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук Петро Порошенко. Президент зазначив, що авторитетне видання «Defense Blog» назвало його найцікавішою сучасною бойовою машиною. Дистанційно керований міні-БТР може виконувати маневри у будь-який час доби на відстані до 5 кілометрів від центру управління. І нагадаю, зараз в Об'єднаних Арабських Еміратах триває одна з найбільших військових виставок України. На ній представляє державний концерн «Укроборонпром».